П'яті роковини анексії Криму Євросоюз та НАТО виступили на підтримку України. Рахунок за грабунок щонайменше 150 мільярдів доларів через анексію Криму на тепер втратили РФ. І дочекалися та чекатимуть іще півтора року. У столиці почали реконструкцію горизвісного Шулявського мосту. Актуальні та важливі події дня, що минає, оглядаємо в новинах у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Отже, Крим – це Україна і Росії. Час припинити окупацію півострова. З такими заявами до п'ятих роковин анексії Криму виступили ЄС, НАТО та низка світових лідерів. Олена Абрамович розкаже детальніше. Міністри закордонних справ Євросоюзу розпочали свою зустріч цього разу темою анексованого українського Криму. Верховна представниця ЄС з питань безпеки Федеріка Могеріні нагадала про порушення прав людини на півострові після анексії, про захоплених українських моряків та політичних в'язнів, зокрема й режисера Олега Сенцова. І в черговий раз наголосила, ЄС не визнає Крим російським. Сьогодні таким неформальним початком Ради ми підкреслюємо нашу європейську єдність і зобов'язання стосовно того, що питання Криму є пріоритетним у нашому порядку денному. Ми й надалі будемо дотримуватися політики невизнання незаконної анексії та наголошувати, що Крим – це Україна. Велику заяву Могеріні з детальними вимогами до Москви Рада ЄС опублікувала напередодні. Підкреслили своє рішуче засудження анексії і в НАТО. Будь-які спроби узаконити або нормалізувати незаконну та нелегітимну анексію Криму мають закінчитися, включаючи автоматичне введення російського громадянства, вимушене переміщення населення, призов Збройні сили Російської Федерації та незаконне проведення російських виборчих кампаній. Самими заявами не обмежились. Ще в п'ятницю Євросоюз запровадив нові санкції через агресію у Керченській протоці проти 8 росіян. Ввели обмеження і Сполучені Штати проти 6 громадян РФ та 8 компаній. А ще Канада внесла у санкційні списки 114 осіб та 15 компаній. Тепер це саме зробила Австралія, обмеживши в'їзд 7 росіянам. Дуже важливо, що це було зроблено одночасно зі США та Канадою. Мають бути дуже чіткі наслідки – дипломатичні, політичні, фінансові. Це наше завдання. Ми не можемо легітимізувати те, що є незаконним, як не можемо створювати прецеденти на майбутнє, тому що таке може статися ще десь. Ми багато робимо в цьому напрямку. В першу чергу ми запровадили санкції і продовжуємо їх. Без чіткої імплементації Мінських угод важливо і надалі це робити. Також ЄС продовжив тиск після інциденту в Азовському морі, і ми будемо стежити за цією ситуацією. Як відомо, певні дипломати також слідкують за юридичними процесами у Москві над захопленими українськими моряками. Закликали до звільнення Криму і дипломати в соцмережах. Хештег «Crimea is Ukraine» використали європейські посольства та Міністерства закордонних справ Австрії, Чехії та інших країн. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Міністерство закордонних справ Великої Британії засудило анексію Росією Криму і закликало РФ покласти край незаконному контролю над українським півостровом. У заяві очільника дипломатичного відомства Джеремі Ганта дії Росії названо неприйнятною поведінкою. Головний британський дипломат уточнив, що Москва постачає зброю і персонал для ініційованого нею конфлікту на сході України, незаконно збудувала міст, що з'єднав материкову частину Росії з Кримом, постійно намагається монополізувати Керченську протоку у рамках кампанії, спрямованої на підрив української економіки. Ну і тим не менше, Росія теж відчуває негативні наслідки своєї агресивної поведінки. Через анексію Криму вона втратила щонайменше 150 мільярдів доларів. Приблизну суму збитків, що їх завдав власній країні путінський режим, підрахували у Bloomberg Economics. У матеріалі видання йдеться, що астрономічна сума – це результат міжнародних санкцій, великих витрат на інтеграцію окупованого Криму до складу РФ та падіння цін на нафту. Ці чинники призвели до того, що ВВП найбільшої країни світу наприкінці 2018 року виявився на 10% меншим, аніж це прогнозували у 2013-му. Причому понад 5,5% валового внутрішнього продукту забрали саме міжнародні санкції. Відчули на собі економічні збитки і пересічні росіяни. І як результат цього року лише 39% тамтешніх громадян вважають, що анексія Криму дала більше позитивного, ніж поганого. Це при тому, що лише у грудні так вважали 67%.
І знову втрати на фронті. Сьогодні вранці внаслідок ворожого обстрілу загинув один військовослужбовець. Окупанти відкривали вогонь зі 120-міліметрових мінометів по наших позиціях у районі Катеринівки, а з великокаліберних кулеметів обстрілювали хутір Вільний. І ще одного армійця українське військо втратило напередодні. Російські бойовики атакували наші опорні пункти 10 разів. По Мар'їнці та Водяному били з заборонених мінометів 120-го калібру. 4 рази під ворожим вогнем перебували захисники Кримського на Луганщині. Вогнем у відповідь українські солдати знищили 3 найманців і ще 4 поранили. На передовій в районі Авдіївки побував Геннадій Вівденко. Командири у нас бойові. Знають, що робити. Ні, це нету такого, щоб розгильдяйство. Здесь реальні бойові дії, реальні люди. Наші тут під Авдіївкою не терплять. Стріляють відповідно у випадку загрози, але й не провокують зайвий раз окупантів. Цього великокаліберного кулемету українські воїни відкривали крайній раз вогонь, вже навіть забули коли. На цій ділянці дотримуються суворого режиму тиші. Вогонь відкривають лише з наказу командування із легкої стрілецької зброї. Зранку знову поодинокі простріли з боку ворога. Натягували ми сітку цю, теж побачили, що натягують. Теж було 3-4 кулі над головою просвістіло. Всі бойниці простріляні наші. Ділимо нові. Переміщаємося. Солдати в українських траншеях упевнені та спокійні. Поруч із зовсім юними бійцями досвідчені воїни. Є ті, які перший раз прийшли. І треба іноді передавати опит. Тобто, щоб з ними нічого не случилось, і вони домой прийшли без ранень, будемо так говорити. Правильно? Ми ж з вами українці. І ми пішли захищати свою землю, правильно? Ми захищаємо не правительство, нічого, ми захищаємо свою землю. Тобто ми стали на стражі своєї родини. Оперативно-тактична ситуація у регіоні, на жаль, не надто оптимістична. Російські війська нарощують свою присутність на найбільш небезпечних напрямках у прифронтовій зоні. Вздовж державного кордону Російська Федерація зараз здійснює посилення своїх військових частин. Є чіткі дані, що на полігони Кадамовський і Кузьмінський прибули нові батальйони тактичні групи, а вздовж державного кордону на Луганщині підрозділи 3-ї мотострілецької дивізії, батальйони тактичні групи підходять до нашого державного кордону. Ми чітко це відслідковуємо і маємо знати, коли провокація переросте вже безпосередню агресію або якісь локальні наступальні дії на лінії зіткнення. І у разі будь-якої загрози ми готові діяти адекватно. Окрім того, за добу нашими збито поблизу Авдіївки безпілотник ворога. Завдяки злагодженим діям спостерігачів та розрахунків чергових вогневих засобів провокація була припинена, а черговий БПЛА противника знищений, зазначається в штабі об'єднаних сил. За даними командування, у резервах за першою лінією української оборони зараз зосереджені додаткові бригади ЗСУ на випадок можливих провокацій ворога напередодні президентських виборів. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк та Віталій Ліщук з Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Спільні військові навчання NATO Geo Exercise 2019 стартували сьогодні у Грузії. Участь у маневрах візьмуть вояки з понад 20 країн-членів Альянсу та їхні партнери, загалом 350 військовослужбовців. Долучаться і представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, Департаменту операції з підтримання миру ООН та спостерігачів Всесвітньої організації охорони здоров'я. За словами міністра оборони Грузії, ці маневри організували не для того, щоб побрязкати зброєю перед північним сусідом, це радше демонстрація самої Грузії як гідного партнера НАТО. Це вдруге ми проводимо в Грузії такі навчання. Перші були 2016 року. Але тепер різниця в тому, що наші збройні сили стали елітними завдяки підтримці НАТО. Ці маневри сприятимуть взаємодії між Альянсом та Збройними силами Грузії. Я вважаю, що вони пройдуть успішно. Радар для захисту від російських ракет створюють Японія та США. Новинна агенція Кіодо Цусіни з посиланням на дипломатичні джерела повідомила, що новий радар призначено для американських бойових кораблів, оснащених системою «Іджес». Розробка вже на фінальній стадії. Цей радар повинен захищати кораблі від гіперзвукових ракет, які створюють Росія та Китай.
Знову в Україну. 60 тисяч поліцейських охоронятимуть виборчі дільниці 31 березня. По двоє на кожній. У чотирьох областях – Житомирській, Тернопільській, Черкаській та Чернівецькій – виникла потреба у підкріпленні, тож туди доправлять додаткові підрозділи Нацполіції. Голова координаційного штабу МВС Іван Стойко, зокрема, поінформував, що за перебігом голосування цьогоріч наглядатиме найбільша за всю виборчу історію кількість спостерігачів. Їх уже зареєстровано понад 1500. Також очільник штабу застеріг від порушень закону про вибори. Зокрема, закликав громадян не фотографувати заповнені бюлетені і не публікувати фото. Ці вибори доленосні для України. Вони, як ви бачите, вже важкі. Вони зорієнтовані, в першу чергу, на те, щоб ми раз і назавжди відірвались від кремлівської ворожої нам влади. Ми робимо все для того, аби вони відбулися, і ми є аполітичними, ми є незалежними. Всі структури, які координуються міністерством, готові до виборів. Довгоочікуваний проєкт стартував у столиці. Тут почали реконструкцію Шулявського шляхопроводу. Одне з найважливіших автомобільних сполучень столиці закрили і спершу демонтують. На те, щоб розібрати старий та збудувати новий Шулявський міст, знадобиться 17 місяців. Тож, в яких транспортних умовах проведуть кияни наступні півтора року, сьогодні дізнавався Гліб Гаврилов. І ще у 2013 році ця споруда була визнана аварійною. Реконструкцію запланували на 2015 рік, утім тоді ремонтні роботи так і не розпочалися. Два роки тому шляхопровід частково обвалився, але й тоді міст не перекрили. Лише цієї суботи сполучення остаточно припинили через капремонт. Рух наразі тут обмежено. Ну, чим швидше зробити, тим краще. Розв'язка краще буде. Воно вже устаріло, зрозуміло, що треба. Демонтаж конструкції Шулявського мосту триває вже від ранку, тож зверху рух перекритий. Об'їзд реалізований ось цими прилеглими вулицями, які перетинають проспект Перемоги. Тут на 12-ту годину дня рух доволі насичений, утім заторів не видно. Щоб оминути розв'язку, сплановані нові схеми дорожнього руху. Та не всі водії ще звикли до них. Володимир, як завжди, їхав сьогодні на роботу. При об'їзді мосту, коли смуги звужувались, його не помітив водій маршрутки. Як наслідок ДТП. І така аварія саме на цій ділянці сьогодні не єдина. Можна було б реально встановити якісь обмежені моменти, щоб більш конкретно і впорядковано повертали машини. І все. Щоб просто не було таких проблем, тому що багато машин одразу всі туди їдуть, де не присаштовано це місце, щоб така кількість машин туди повертала одночасно. Водії сподіваються, що ремонтні роботи триватимуть недовго. Реконструкцію треба було проводити набагато раніше, а те, що сьогодні, в принципі, людям заважають пересуватися, ремонтують, і невідомо хто, скільки будуть ремонтувати, який термін закінчення будівництва. Ну, це все, хлопці, в жодні рамки нормальні не влазить. Але невдоволених водіїв меншість, решти налаштовані позитивно. Вопрос в тому, коли я його зроблю толково. Не знаю, будемо смотреть. Ну, як завжди, є затори, є пробки. А на самому мості вже зняли грейдером асфальт. Далі демонтуватимуть огорожу. Сюди, на міст, вже нікого не пускають. З обох боків стоять екіпажі патрульної поліції, які скеровують водіїв в об'їзд. Встановлені також дорожні знаки, які тут забороняють рух. Для тих, хто все-таки сюди заїхав, чекають грошові стягнення. Сума складає 255 гривень. У КМДА зазначають, орієнтовна вартість проєкту – 1 мільярд гривень. Запланований термін виконання робіт – 17 місяців. Нова конструкція матиме трирівневу розв'язку, що допоможе автівкам просуватися без тягнучок та заторів. Гліб Гаврилов, Сергій Мєсоєдов, новини телеканал «Інтер». Харківські лікарі просять дозволити їм робити пересадку кісткового мозку онкохворим дітям. Саму технологію, кажуть, у Харківському відділенні гематології лікарі б опанували і просять допомогти з організацією процесу. І це могло б урятувати життя сотень дітей, а лікування було б набагато дешевшим, аніж за кордоном. У п'ятирічного Дані гострий лімфобластний лейкоз. З тяжкою недугою хлопчик бореться уже третій рік. Перший раз ми заболіли в 16-му році. Після того пролічились, було все добре, стабільно, почали підтримку. Ну, це хімія, яка суха п'ється. І не закінчили, не встигли за місяць до кінця. У нас вийшов рецидив. Говорять, що потрібна пересадка костного мозку.
Родині хлопчика лікування за кордоном, яке коштує до 200 тисяч євро, не по кишені. У лікарні розповідають, наразі вони забезпечені ліками для хіміотерапії та не вистачає препаратів для супровідного лікування. Нам потрібні медикаменти, теж дорогостоящі. Нужні противогрибкові препарати, антибіотики, противовірусні препарати. Антибіотики ми от на сьогоднішній день обезпечені, але вони скоро закінчуються. А ще, кажуть харківські онкогематологи, вони не можуть робити трансплантацію кісткового мозку, а вона необхідна 15% пацієнтів з гемофільними захворюваннями. Морально, ми вже давно к цьому готові, що ми, звісно, могли б робити це у себе, ми б могли на себе це взяти. Для цього потрібні нові стерильні приміщення із сучасними комунікаціями та обладнання. Реалізувати плани медиків цілком можливо, однак починати треба з підвищення зарплат лікарям, упевнений Юрій Бойко. Проблемы есть, конечно. Проблемы есть, и проблемы будем решать. В первую очередь, это заработная плата врача. Не может, не имеет права врач, который работает с детьми в онкологии, в других медицинских учреждениях, получать такую низкую зарплату, 5-6 тысяч гривен. Не может страна, которая считается цивилизованной, не помогать детям, нуждающимся в подобных операциях. И это будет сделано на базе таких больниц, как сегодня мы присутствуем, других больниц в Киеве. По всій країні, яка готова до цих процедур, до цих операцій. Суттєве ж покращення якості медичних послуг можливо лише за умови запровадження страхової медицини. Константин Редин, Леонід Аборін, новини, телеканал Інтер, Харків. Сільська телемедицина. Систему дистанційного лікування запровадили у селі Старі Петрівці на Київщині. Сьогодні там запрацювала оновлена амбулаторія. Тепер сімейні лікарі можуть проконсультуватися з колегами онлайн та виписати так званий електронний рецепт. Урядовці запланували облаштування ще 17 подібних медичних закладів у селах області вже цього року. Всі інші амбулаторії також будуть мати можливість за рахунок державної підтримки закупити обладнання і підключитися до системи телемедицини. Тому очікуємо в цьому році, це другого етапу впровадження цього проєкту. Всього в нас 4223 сільських амбулаторій, перші 517 реалізуються в цьому році, і ми розраховуємо на те, що практично всі інші амбулаторії будуть в першу чергу підключені до системи телемедицини. 9-річна дівчинка померла від кору на Рівненщині. За життя дитини медики боролися від початку березня. В реанімації Рівненської обласної дитячої лікарні пацієнтка була 2 тижні. Спершу її шпиталізували з пневмонією, пізніше виявили кір. Інфікуватися дівчинка могла у школі, адже кілька її однокласників до того хворіли. Довідку про вакцинацію школярка мала, але щодо правдивості документа медики мають сумніви. За даними Міністерства охорони здоров'я, від початку року в Україні зафіксовано 11 смертей від ускладнень кору, 3 з них на Рівненщині. Дитина дійсно була у важкому стані. Після проведеного лікування стан дитини не покращувався, а він погіршувався. На жаль, після тривалого лікування дитина померла. Кір починається з катаральних явищ, потім починається висипка, а потім іде ускладнення пневмонії, якщо це є ускладнення. Тут трошки ситуація по-іншому, тут катаральне явище, зразу почалася пневмонія. Тут трошки нетиповий перебіг кору, цей дитини імунітету до кору не було. Тому говорить про те, чи вона щеплена, досить, ставить під великий сумнів саме її щеплення. Документально щеплення записані. До інших тем. Підвищення ціни на газ для населення призведе до стрімкого збільшення заборгованості за комунальні послуги. Про це під час погоджувальної ради у парламенті заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко. За його словами, на здорожчання комунальних платежів необхідно запровадити мораторій. Космічні платіжки, які заплатити не можуть, мізерні зарплати, мізерні пенсії, мільярдні премії і зарплати голови Нафтогазу. Тому ми вимагаємо невідкладно розглянути наш проект постанови, ввести мораторій на підвищення вартості житлово-комунальних послуг, відправити у відставку голову Нафтогазу Коболєва і вернути вкрадені ним 1,5 мільярда гривень премії, переглянути бюджет, підняти людям зарплати і пенсії. Оце є реальне подолання бідності. Україна виконала всі так звані маяки і більшу частину умов програми співпраці з Міжнародним валютним фондом. Про це заявила міністр фінансів Оксана Маркарова. За її словами, МВФ оцінить виконання своїх вимог у травні, а доти Верховна Рада має прийняти низку відповідних законопроєктів. Нагадаю, цього року Київ розраховує отримати від фонду 2 транші допомоги по 1,3 мільярда доларів. І ще 1 мільярд від Світового банку та
півмільярда євро від Євросоюзу. Підкуп, приниження і шантаж. У Лондоні продовжують переконувати депутатів проголосувати за угоду щодо Брекзиту. На що ж іде прем'єр Тереза Мей, аби заручитися підтримкою парламенту і вивести країну з ЄС якнайшвидше, розкаже Світлана Чернецька з Лондона. Наразі доля Брекзиту залежить всього від 10 депутатів. Це члени демократичної юніоністської партії. Вони представляють Північну Ірландію у британському парламенті. Щодня уряд проводить з ними перемови. Переконує підтримати угоду з Брекзиту, яку узгодили Лондон і Брюссель. Та поки що безрезультатно. Наша головна проблема із цією угодою – це ризик відокремлення Північної Ірландії від решти країни. Ми потенційно можемо залишитися у митному союзі і на єдиному ринку ЄС. Тоді як решта Великої Британії йтиме своїм шляхом у майбутньому. Цілком можливо, що для переконання членів DUP уряду знову доведеться пообіцяти гроші. Так вже було 2 роки тому. Північноірландцям виділили 1 мільярд фунтів з бюджету в обмін на співпрацю у парламенті. Цей підкуп дав необхідну більшість консерваторам для формування уряду. Нині DUP знову критично потрібні Терезі Мей. Я вважаю, що це погана угода, і я підтримую її лише у випадку, якщо альтернативою буде можливість залишитися в ЄС. Але я бачу, що робитиме демократична юніоністська партія. Я голосуватиму за угоду лише тоді, коли її підтримає DUP. Вже близько 75 депутатів готові підтримати уряд і проголосувати за угоду з Брекзиту. Хоча ще минулого тижня голосували проти. Ця угода стає дедалі привабливішою для депутатів. Адже якщо її не затвердять, то очевидно, що Брекзит затягнеться надовго. І що ближче ми до дати виходу з ЄС, то легше переконати депутатів. Тереза Мей називає противників угоди непатріотичними і погрожує затяжним Брекзитом. Шукає всі можливі аргументи для переконання депутатів. Їй необхідно перетягнути на свою сторону сотню парламентарів. Якщо прем'єру це вдасться до кінця дня, вже завтра вона знову може поставити угоду на голосування і сподіватися, що третій раз стане для неї щасливим. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, Британське бюро телеканалу Інтер. Ну а через Ла-Манш у сусідній Франції Еммануель Макрон планує заборонити будь-які акції протесту на Єлисейських полях у Парижі, так повідомили в адміністрації французького президента. Через масові суботні сутички під час протестів жовтих жилетів глава держави екстрено повернувся з відпочинку. Сьогодні рано він обговорив ситуацію з представниками уряду. У ході суботньої акції правоохоронці затримали 220 людей, мітингувальники палили ресторани і трощили торговельні ядки. Загалом пограбували 80 магазинів та офісів на Єлисейських полях. Макрон пообіцяв, вибачте, щонайменше вдатися до рішучих кроків, аби ситуація не повторилася. Це скандально, це ганьба. Я знаю, що є соціальний рух, так. Але все, що я бачу, це насилля і це не соціальний рух. Я живу в Парижі вже 30 років, я француз і мені соромно. Я не турист, але якби ним був, то дуже би здивувався, заставши Єлисейські поля у такому стані. Люди часто називають Париж містом вогнів або модною столицею, але зараз усе, що можна тут побачити, це сміття, протести та випалені ядки. Картина жахлива. Стрілянина у нідерландському Утрехті. Чоловік відкрив вогонь по пасажирах трамваїв. Інцидент стався неподалік зупинки на околиці міста. Сьогодні в день 3 людей загинуло, ще 9 зазнали поранень. Стрілку вдалося втекти з місця злочину. Підозрюваний – це 37-річний уродженець Туреччини. Його розшукує поліція. Правоохоронці не відкидають версії теракту. У місті оголосили максимальний рівень терористичної загрози. Під посиленою охороною зараз школи, мечеті, аеропорти та важливі інфраструктурні об'єкти. А в Новій Зеландії готують зміни до законів про володіння зброєю. Прем'єр країни пообіцяла оголосити їх уже за кілька днів. Посилити законодавство збираються через п'ятничний теракт у мечетях, який забрав життя 50 людей. Обвинувачений у скоєнні злочину 28-річний австралієць Брентон Тарант купив зброю через інтернет. Місцевий магазин продав йому 4 гвинтівки та боєприпаси за допомогою перевіреного поліцією онлайн-замовлення поштою. І за словами продавців, нічого незвичного вони не помітили.
Росіянам, які підтримують режим Мадуро у Венесуелі, можуть заборонити в'їзд до Сполучених Штатів. Такий законопроект внесли до Палати представників Конгресу США. Документ пропонує не опускати на територію країни громадян, які від імені російської влади надавали чи надають пряму підтримку силам безпеки Венесуели. Ну, а тих, хто вже перебуває у США, негайно видворити. Законопроект передали на розгляд відповідним комітетам. До 77 зросла кількість загиблих через повінь в Індонезії. Рясні зливи спровокували затоплення та зсуви ґрунту у східній провінції Папуа. 43 людини зникли. Влада евакуює населення з постраждалого регіону, хоча рятувальники не можуть дістатися до всіх, хто потребує порятунку, адже стихія зруйнувала дороги та мости. У провінції триває режим надзвичайного стану. У Національній агенції природних катастроф зазначили, загроза затоплення виникла, зокрема, через вирубування лісів. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць. Він вийде в ефір о 20:00. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.